Шлях до народовладдя чи беззаконня? У січні Верховна Рада більшістю голосів підтримала закон про народовладдя через український референдум. Раніше такий прояв демократичного суспільства був прописаний у Конституції, але не закріплений законодавчо. Як розуміють, прийняття нового закону українці та який зміст вкладали в нього його автори, намагалися розібратися наші журналісти. Проект закону про народовладдя через український референдум, реєстраційний номер 3612. Прошу підтримати та проголосувати. За 255, рішення прийнято, закон прийнятий. 26 січня 2021 року в українському законодавстві заповнився правовий вакуум, пояснюють його творці. Відтепер народовладдя остаточно закріплене через референдум. Аби запустити проведення референдуму, має утворитися ініціативна група із 60 людей. І впродовж 90 днів їм необхідно зібрати 3 мільйони підписів українців у 2/3 регіонів. З кожного, як мінімум, по 100 тисяч людей. Тоді референдум указом оголошує президент. Відтепер на всеукраїнський референдум пропонують вносити питання із 4 сфер – зміни до розділів Конституції про загальні засади, вибори, референдум та внесення змін до Конституції, загальнодержавного значення, зміни території України, скасування законів чи їхніх окремих норм. Водночас не можна на референдумі вирішувати питання, які прямо суперечать Конституції, підривають принципи захисту прав людини, незалежність, суверенітет чи територіальну цілісність, а також питання податків, бюджету та амністії, правоохоронних, а також судових органів. При цьому на один референдум можна виносити лише одне питання. Українці кажуть, готові голосувати хоч завтра. Кожному болить своє. Пізніше треба було його винести, це питання, тому що ще не дуже готові у нас люди до цього референдуму. Наголосують таке, що буде. Для мене, наприклад, проблема – це транспорт. Це саме, мені здається, таке. Транспорт і дороги. Отвратительные. Никаких изменений в Конституции не хотелось бы. Я боюсь, что этим референдумом могут подсунуть какую-то бяку для народа, вы понимаете. 3 десятки років тому саме референдум остаточно закріпив основи сучасного українського державотворення. Він відбувся 1 грудня 1991 року. За легітимний вихід з УРСР, з Радянського Союзу, майже 91% українців відповіли так, тому що щиро сподівалися на краще майбутнє, каже Іван Дремлюга, учасник 2 референдумів сучасної України. Вони всі вийшли на підтримку цього референдуму, тому що вдумали, що Україна буде така сама комуністична, але незалежна держава. Другий референдум відбувся 16 квітня 2000 року. Тоді президент Леонід Кучма також вдався до інструменту прямої демократії, майже 10 років перебуваючи в боротьбі з парламентом. Але рішення народу так ніколи й не були втілені в життя. За винятком норми про розпуск парламенту в разі несформування більшості. Які там питання стояли? Щоб обмежити право парламенту, тому що для нього головне було більше повноважень набрати президентських. Тобто він вважав, що якщо буде в нього більше повноважень, то він тоді зможе всіх своїх опонентів трошечки прижати. Закон, каже один з творців законопроєкту, нардеп Сергій Демченко, дійсно недосконалий. Поки що. Адже розробляли його, як то кажуть, в рекордно короткі строки. Ми зможемо в будь-який момент зробити зміни до цього закону. Це також не дуже важко зробити. Головне, що є вже до чого робити. Якщо Конституція в цьому розрізі не відповідає інтересам суспільства, то ми тепер зможемо через референдум, тому що тільки через нього можна змінити ці положення. Можемо тепер через референдум ці положення змінити. Якщо є таке бажання, будь ласка, це може бути одним з перших питань. Сьогодні нові закони про загальноукраїнський та місцевий референдуми об'єднані в пакет про народовладдя, який ще удосконалюватимуть. Який він буде остаточно за змістом – невідомо, однак точно окремою сторінкою в українському законодавстві. Руслана Козиряцька, Сергій Язовських. Опен Ньюс, телеканал «Відкритий».